Міжнародний соціальний проєкт «Я знаю, ти можеш» завершився. Організаторки та учасниці зібралися, аби підбити підсумки. Проєкт тривав півроку. Участь у ньому взяли 45 жінок-переселенок у Херсоні, Києві та Дніпрі. З кожною учасницею працювали менторки – успішні в своїх галузях жінки, які підказували, навчали та підтримували. Мета – допомогти реалізуватися жінкам, які через анексію Криму та війну на сході України змушені були покинути власні домівки. До слова, 80% внутрішньопереміщених осіб, які шукають роботу – це жінки. Такі дані оприлюднила Міжнародна організація з міграції у липні цього року. Підсумковим завданням було написати бізнес-план власної справи. Організатори обрали 9 проєктів, які отримали фінансову підтримку. Деякі учасниці із відкриттям бізнесу не затягували. Втілювати в життя власну справу почали ще до завершення проєкту. Приїхала я ще в 2014 році з Донецької області в Дніпропетровську область, Кам'янське. Перший рік не змогла знайти роботу, потім я 4 роки працювала. І виникла така ідея створити таку іграшку універсальну, така, щоб могла і сидіти, і стояти. Ми працювали над нею місяці за два. Я проходила дуже важкий шлях свого становлення, свого навчання, свого досягнення якихось цілей. Іноді такі перепони бувають, які заважають просуватися далі і далі. І це дуже важливо завжди вірити в себе і просуватися вперед. Страшно, але є підтримка тих дівчат, у яких вже є свій особистий досвід, або ті, з ким ми паралельно починаємо. Жінки, які потрапили в такі скрутні обставини і вимушені були переїхати з Донецької, Луганської областей та Криму, потребують в однаковій мірі як якихось знань, вмінь, навичок стосовно того, як відкрити власну справу. Психологічна підтримка, психологічна стійкість, певне формування стресу стійкості, якась адаптація власних таких захисних сил імунітету і посилення опори на себе, вони є важливими.